одруження та розлучення онлайн. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший Західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану. І про юридичні нюанси, і про юридичні особливості в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. І, зокрема, про можливості для одруження онлайн. Чи можна розлучитися онлайн? І інші новації, які вже працюють в сфері реєстрації актів цивільного стану, тобто в відділах ДРАЦ, і також як швидко це можна зробити, скільки це буде коштувати, і інші речі. Нещодавно запроваджено новий сервіс в мобільному застосунку «Дія», і цей сервіс називається «Шлюб онлайн». Що це означає? Це означає те, що будь-які громадяни України, які досягли, очевидно, повноліття, які не перебувають в іншому шлюбі, які мають належні документи, тобто паспорт, ідентифікаційний номер і верифіковані ці документи, ці можливості, можуть скористатись такою опцією, не приходячи до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і одружитись, тобто взяти шлюб онлайн. Добре це чи не добре, це, звичайно, питання більш складне, ми про нього не будемо говорити, будемо говорити виключно про юридичні моменти, але, як на мене, все-таки одруження – це є відповідальний крок. Це відповідальність, це права і обов'язки, і варіант, коли з такої процедури, насправді класної процедури, хорошої процедури, тому що вона абсолютно є в електронному варіанті, вона абсолютно доступна, зручна і швидка. Але робити забавку з цього, звичайно, це не є зовсім добре. Про юридичні моменти. Державна реєстрація шлюбу. Як і було передбачено в Сімейному кодексі, в Цивільному кодексі, в інших законодавчих актах, так і відповідні норми працюють, до них особливих змін не внесено. І державна реєстрація шлюбу, державна реєстрація розірвання шлюбу, вони здійснюються відповідно до встановленого порядку, відповідно до встановлених процедур. Коли подивимось спочатку, то слід звернути увагу на наступне. Отже, державна реєстрація актів цивільного стану – це є офіційне визнання і підтвердження державою фактів чи народження фізичної особи, її походження, чи шлюбу, чи розірвання шлюбу, чи зміна імені, чи смерті, чи інші ситуації. Державна реєстрація актів цивільного стану проводиться шляхом складення відповідних актових записів. І актовий запис цивільного стану – це документ органу державної реєстрації, який містить персональні відомості про особу і підтверджує факт. Підтверджує факт чи народження, чи факт смерті, чи факт одруження, чи факт розірвання шлюбу. Практично ці всі дії, реєстраційні дії, які визнаються державою в сфері актів цивільного стану, вони є доступні частково через можливості інтернет, тобто онлайн. Ми вже знаємо, що здійснити державну реєстрацію народження можна дистанційно, можна безпосередньо в пологовому будинку. Здійснити також, для прикладу, одружитись можна вже через мобільний застосунок, а розлучитись або розірвати шлюб – це вже трохи складніша процедура, і це вже трошки затратніше по часу, затратніше по нервах, по енергії і так далі, і так далі. В принципі, до законодавства особливих змін не вносилось. Ми маємо так званий пілотний проект. Саме так називається процедура, спрощена процедура, процедура, яка перейшла в електронний формат «Шлюб онлайн». Отже, є порядок розгляду відділами державної реєстрації актів цивільного стану відповідних заяв, які подаються через мережу інтернет. І саме в цьому порядку чітко і детально розповідається, детально вказується про те, як заяви, які приходять через електронні сервіси, можуть розглядатися чи розглядаються відділами реєстрації актів цивільного стану. І, для прикладу,
донедавна діяла можливість подання документів, в тому числі про зміну імені через відповідний веб-портал. І для цього потрібно було людині заповнити відповідну заяву, додати скановані документи, надіслати до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, і відділ попередньо розглядав відповідну заяву і приймав рішення. В принципі, більшість дій в сфері державної реєстрації актів цивільного стану все-таки потребують присутності людей чи людини, стосовно яких вони вчиняються, у відповідному відділі державної реєстрації актів цивільного стану, за виключенням тепер вже шлюбу онлайн, тобто можливостей, можливостей одруження без відвідання відповідного відділу, чи сільської, чи міської, чи іншої ради. Це зручно, це швидко, і якби так всі процедури, які діють в нашій державі, і, для прикладу, рішення про видачу земельної ділянки, чи якісь інші дії робились швидко, електронний спосіб, звичайно, нашим людям було б жити набагато простіше. Як виглядає можливість чи застосунок, чи сама процедура, оновлена процедура шлюбу онлайн? Отже, нам потрібно зайти в застосунок «Дія», знайти там відповідний розділ і зареєструватись, це називається шлюб онлайн, і чи зареєструватись в відповідному застосунку, подати заяву, заповнити ту заяву, обрати час, місце реєстрації, церемонію чи інші додаткові послуги. Також надсилається ця заява іншій особі, тобто другій половинці. Інша особа може і має все-таки підтвердити здійснення такої можливості для державної реєстрації актів цивільного стану. І відповідно вибирається день, час, коли відбувається церемонія. Питання церемонії є досить дискусійним, тому що церемонія, як така, це нічим, жодним державним органом не визначена, чи законодавством не описана. То така собі традиція. Та? Тобто традиція про те, що коли люди одружуються, вони мають пройти або відбути якусь церемонію. В принципі, в багатьох відділах державної реєстрації ці церемонії трішки відрізняються, але в розумінні шлюбу онлайн для того, щоб кінцево завершити державну реєстрацію шлюбу, здійснюється підключення цифрового реєстратора, тобто цифрового працівника відділу державної реєстрації актів цивільного стану з чоловіком і жінкою, і через веб-камеру вони підтверджують або кажуть так і висловлюють своє бажання здійснити державну реєстрацію шлюбу. І тоді вже, не відвідуючи відповідний відділ державної реєстрації, молодята чи особи, які одружились, вони можуть чи кур'єром, чи через можливості Укрпошти отримати вже паперовий документ, тобто свідоцтво про шлюб. І цей паперовий документ, він якраз є завершальним в цій всій процедурі оформлення шлюбних відносин. В принципі, технологічно процедура здійснення державної реєстрації є дуже проста і дуже зручна. Чому? Тому що формуються документи, формується відповідна заява, вона подається до уповноваженого органу. Уповноважений орган дистанційно розглядає її, перевіряє відповідні дані і приймає рішення. Приймає рішення, і відповідне рішення у вигляді конкретного документу, тобто конкретного факту, в даному випадку одруження, особи отримують, і ці особи вважаються чоловіком і жінкою. Часто перепитують, чи може, для прикладу, чи дає можливість система «Дія» одружитись для чоловіка і чоловіка, чи дівчини і дівчини. Ні, такої можливості немає. Зрештою, такої можливості і українське законодавство не передбачає. Тому в тій ситуації шлюб оформляється стосовно чоловіка
і жінки. За умови, якщо вони досягнули повноліття. За умови, якщо вони мають закордонний паспорт, тобто паспорт для виїзду за кордон, чи ID-картку, верифікований ідентифікаційний податковий номер і також електронний цифровий підпис, яким вони підписують відповідні заяви, яким вони ідентифікуються в відповідній системі. І, звичайно, стосовно цих осіб, попередній шлюб має бути розірвано. Тобто, якщо система не має відомостей про те, що попередній шлюб розірвано, очевидно, реалізувати опцію «шлюб онлайн» не вдасться. Часто люди, розважаючись, пробують заходити в дію в цей застосунок, шукають опцію розділ «Одружитись» і перевіряють таким чином, чи в системі державної реєстрації актів цивільного стану наявна інформація про їх розірваний шлюб. А розірваний шлюб може бути чи за спільною згодою в відповідному відділі державної реєстрації, чи через судове рішення, яке потім надається до відповідних відділів і вносяться відповідні відомості до реєстрів. Звичайно, для військовослужбовців також залишається можливість і така опція, як державна реєстрація шлюбу у відповідній військовій частині. Є нормативна база, вона надає право командиру здійснювати відповідну церемонію і одружувати хлопця і дівчину з подальшим переданням відповідних актових записів до відділу реєстрації актів цивільного стану. І така опція також працює. Але опція, коли хтось перебуває в одному місці, хтось перебуває в іншому місці, в них є вільна думка, вільне бажання, вільна потреба створити сім'ю. В принципі, така опція може бути реалізована. І, звичайно, люди таким чином одружуються. Нас також запитують, а чи є така можливість швидко одружитись, чи є можливість швидко розлучитись через цю ж дію? Ні. Такої можливості дія не встановлює. Зрештою, процедура одруження, вона є дуже спрощена, вона є максимально в електронному форматі, а процедура розлучення, на жаль, чи на щастя для багатьох, вона є трішки складнішою. Для порівняння, скільки коштує одружитись онлайн? Так, це буде коштувати від 85 копійок до 1000 гривень. Це залежить від опції, які ви виберете. Коли ви виберете просто опцію «одружитись», тобто взяти шлюб, і без інших якихось там особливих церемоній, вам це обійдеться всього в 85 копійок. А коли мова йде про розірвання шлюбу за спільною згодою подружжя, за умови відсутності неповнолітніх дітей, така опція буде коштувати 8 гривень 50 копійок. І якраз, в принципі, такі дрібні суми, вони жодним чином нікого не вражають, вони не є невідомо якими, але коли йдеться про судове оскарження, це буде трошки дорожче. Отже, судовий збір для того, щоб розірвати шлюб, буде коштувати 1211 гривень і 20 копійок. В принципі, можливість розірвання шлюбу, вона є класичною, стандартною. Перший варіант. Коли у подружжя немає неповнолітніх дітей і є спільна згода, вони йдуть до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, пишуть заяву, підписують цю заяву, ця заява реєструється, дається місячний термін для того, щоб подружжя ще раз подумало, і тоді прийшло і отримало свідоцтво про розірвання шлюбу. І, звичайно, платиться адміністративний збір 8 гривень 50 копійок. Коли йдеться про можливість спільної згоди, відсутності неповнолітніх дітей, також, але, для прикладу, інший з подружжя не може прийти, то така заява у
передбаченим порядку, вона також може подаватись, і шлюб розривається за спільною згодою. Коли ж є неповнолітні діти, тоді можна подати заяву обидвох з подружжя, спільну заяву, в межах окремого провадження до суду про розірвання шлюбу. Коли ж немає згоди між подружжям про розірвання шлюбу, також подається заява, але це вже буде позовне провадження і, відповідно, сплачується судовий збір, розпочинається процес. І це, насправді, досить тривалий процес. Бо коли в відділі державної реєстрації актів цивільного стану ми можемо розірвати шлюб за 30 днів, то, для прикладу, в судовому порядку, коли є спільна згода подружжя, це може тривати 1, 2, 3, 4 місяці. Коли немає спільної згоди, в межах позовного провадження, позовна заява про розірвання шлюбу може розглядатись судом від 4, 5, 6, навіть до 1 року. Чому так? Це залежить в більшій мірі дуже часто від завантаженості суду. Дуже часто це залежить від того, які обставини спонукали подружжя для розірвання шлюбу. Суд має встановити дійсну волю подружжя, чи є можливим відновлення сім'ї. Суд може надати подружжю строк для примирення і також зупиняє в такому випадку провадження. Також можуть виплести і інші обставини, і інші докази, на які посилаються сторони. Але є один важливий нюанс, який потрібно знати. Запитують часто, чи можна розірвати шлюб також дистанційно. Через Дію, звичайно, ні, але коли ви зареєстровані в електронному суді, то ви, для прикладу, перебуваючи в іншому місті чи за кордоном, можете без вашої присутності в самому суді подати позовну заяву, сплатити судовий збір, подати відповідні докази і очікувати судове рішення, в принципі, у визначений час, тобто це може бути або швидко, або довше. І таким чином навіть інша сторона, якщо не буде з'являтися до суду, все рівно суд у разі наявності всіх документів, навіть без оригіналу свідоцтва про шлюб, може прийняти рішення і розірвати шлюб. Чи буде працювати опція, часто запитують, в Дії про можливість розірвання шлюбу? На це питання складно відповісти. Напевно, ні, тому що, як на мене, процедура розірвання шлюбу однозначно не мала би бути спрощеною, тому що шлюб – це є відповідальність, шлюб – це є взаємні права і обов'язки. І, безумовно, в таких ситуаціях важливо, щоб подружжя знаходило спільну мову, подружжя знаходило компроміс, і сім'я була далі розвивались відносини, далі будувались якісь подружні відносини, здійснювалися подружні обов'язки. І в таких ситуаціях, звичайно, ми розуміємо, що найшвидше можна розірвати шлюб, коли є спільна згода, коли немає неповнолітніх дітей, через відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Можна розірвати навіть, коли є один з подружжя, а іншого немає, але є спільна згода і немає неповнолітніх дітей. І ситуації також в межах судового провадження, коли йдеться про спільну згоду і наявність дітей, і відсутність спільної згоди, так зване позовне провадження, також шлюб розривається у відповідному порядку. В принципі, чинне законодавство, підзаконні нормативно-правові акти, зокрема, говорять про те, що можна також подати заяву у разі наявності спільної згоди, у разі відсутності неповнолітніх дітей до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, подати відповідну заяву. Попередньо відповідальний працівник відділу державної реєстрації актів цивільного стану розглядає цю заяву і, звичайно,
потрібна буде безпосередня присутність подружжя для здійснення цього актового запису про розірвання шлюбу. І це називається в підзаконних нормативно-правових актах пілотний проект. Чому пілотний проект, не зрозуміло, але якщо є така потреба, якщо дійсно це зручно, це би все-таки, як на мене, мало врегульовуватись в законодавчих актах і також спрощувалось абсолютно всі процедури в сфері державної реєстрації актів цивільного стану, не тільки одруження, не тільки удосконалення процедури розлучення, а й процедури, для прикладу, зміни імені, прізвища чи по батькові. Це також є встановлена така можливість у чинному законодавстві, є така опція, і також є можливість попередньо подати заяву, попередньо відсканувати відповідні документи, і відповідно дистанційно здійснюється розгляд, але ваша присутність в таких ситуаціях все ж таки у відділі державної реєстрації актів цивільного стану буде потрібна для того, щоб забрати відповідний документ, для того, щоб також підписати відповідні документи вже безпосередньо у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Маємо одруження, маємо розлучення. Одружуватись потрібно відповідально. Одруження – це є створення сім'ї, це подружні права і обов'язки, це відповідальність обидвох сторін. І, звичайно, легковажити чи розважатися цим застосунком було б не зовсім доречно, було б не зовсім мудро. Тому, в принципі, держава показала ідеальний варіант процедури, конкретної процедури, яка може бути повністю дистанційною, повністю без відвідування відповідного закладу, який здійснює державну реєстрацію актів цивільного стану. Одружитись можна швидко, можна просто, подаємо документи, ідентифікуємося, верифікуємося, сплачуємо мито, точніше адміністративний збір, і очікуємо на відповідну дату здійснення церемонії, онлайн-церемонії з використанням веб-камери. І, звичайно, в такому випадку реєструється шлюб, і ви отримаєте рівноцінний, такий самий, як при відвідинах відділу державної реєстрації актів цивільного стану, документ, тобто свідоцтво про шлюб. Коли ви вирішили одружитись, ви також можете звернутися до відповідного відділу безпосередньо. Коли, для прикладу, є якісь проблеми з документами, є якісь проблеми з даними, чи відсутня інформація про наявність чи відсутність попереднього шлюбу, це можна безпосередньо звернутися до відділу, це можна звернутися до виконавчого комітету, які здійснюють функції з державної реєстрації актів цивільного стану, і зареєструвати шлюб також в очному режимі, також в класичному, звичному форматі, у встановленому законодавством порядку. Розлучення, тобто розірвання шлюбу, можливе частково дистанційно, коли ми використовуємо веб-портал державної реєстрації актів цивільного стану, можливість попереднього подання відповідних документів, коли ми використовуємо електронний суд для того, щоб подати позов чи спільну заяву про розірвання шлюбу, в такому форматі, в такому варіанті також можна дистанційно скасувати чи змінити відповідний актовий запис, чи, для прикладу, внести зміни до свого прізвища, імені чи по батькові, використовуючи цей сервіс. Звичайно, для здійснення того чи іншого запису в реєстрі актів цивільного стану у вас мають бути в порядку всі документи. Дійсний паспорт. Відомості мають бути внесені в дію за умови наявності ID-картки чи паспорта громадянина України для виїзду за кордон, ідентифікаційного номера платника податків і також наявність повноліття, відсутність іншого шлюбу. І в таких випадках здійснюється державна реєстрація шлюбу. Коли ж йдеться про розірвання шлюбу, звичайно, подаються також відповідні документи. І подання документа, який підтверджує шлюб, тобто свідоцтво про шлюб, є не обов'язковим. З цього приводу також сформована чітка юридична практика. І це можна також зробити дистанційно.
нюанс і ситуація, коли ви йдете до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і подаєте спільну заяву, в такому випадку видається свідоцтво про розірвання шлюбу. Коли ж ви звертаєтесь до суду, тоді суд виносить рішення про розірвання шлюбу, і суд сам надсилає до відповідного відділу державної реєстрації актів цивільного стану рішення суду, яке вноситься у реєстр. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану, отримавши рішення суду, вносить в реєстр. Якщо з якихось причин це не було внесено в реєстр, тоді, звичайно, для тих людей, які хочуть одружитись, для них це становить певну проблему, тому що потрібно писати заяви, потрібно відшуковувати текст судового рішення, подавати його для того, щоб запис був в державному реєстрі. І, як я вже зазначав, часто люди, коли було запроваджено сервіс «Шлюб онлайн», пробують перевіряти інформацію про те, чи є в відповідних реєстрах відомості про розірвання шлюбу, якщо він був раніше розірваний, бо тепер в паспортах відмітки про розірвання шлюбу не ставляться. Тепер, коли шлюб розривається в судовому порядку, свідоцтва про розірвання шлюбу не видаються. Тому люди, щоб не губились в тих ситуаціях, мають розуміти, що кожна процедура має свої особливості, кожна процедура має свої нюанси. Коли йдеться про процедуру одруження, маємо максимально електронний спосіб, максимально спрощений варіант. Коли йдеться про процедуру розірвання, також маємо різні можливості для того, щоб це зробити швидше, може простіше і відповідно формалізувати свої рішення. В підсумку. Держава запровадила електронні сервіси, зокрема в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Маємо сервіс і застосунок «Дія», в якому є розділ «Шлюб онлайн». Це можливість одружитися дистанційно, не відвідуючи відділ державної реєстрації актів цивільного стану, у зручну для вас дату, у зручний для вас час. І ця опція вартує від 85 копійок до 1000 гривень, в залежності від того, що саме ви хочете, як ви хочете, щоб церемонія одруження, церемонія шлюбу, церемонія реєстрації цього актового запису, як ви хочете, щоб вона відбувалась. Коли йдеться про розірвання шлюбу, то можливості і відповідного розділу застосунку «Дія» немає, і це відбувається на загальних підставах по іншій процедурі. Коли є згода подружжя, це набагато швидше, це набагато дешевше. Коли немає згоди подружжя, в такому випадку в судовому порядку це буде коштувати дорожче, але це відповідне розірвання, внесення актового запису здійснюється навіть без вашої участі, вашої фізичної участі у відповідному відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Безумовно, рішення, чи одружитись, чи розірвати шлюб, завжди мають бути відповідальними, завжди мають бути обдуманими. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».